кожний звір із родини китових поплисти до острова будинків. Там біля острова знайдеш один кішка. Тільки-но людина кішка опинилася в темному, глибокому китовому черві, вона почала там скакати, потім танцювати, далі взялася купати і щосили тупати, потім кричати. Але з цієї самої пори кит вже не може їсти рибку, тільки ще маленьке. Ми показували в ній виставу. Наша вистава була оригінальною, мала назву. Це «Історія життя та історія кита». Основна ідея – це, в принципі, трошки дати можливість діткам побути ще дітьми, бо вони зараз дуже навантажуються, в них дуже багато занять, у них багато справ, відповідальності так само. От, хотілося б, щоб вони ще відчували, що вони можуть і в якійсь там манері пограти на сцені, виплеснути те, що там десь там сидить. От, щоб вони могли побути тим персонажем, по тим героям, яким вони, ну, чи не можуть бути в житті там справжньому, а тут вони можуть бути на сцені, бо всі якби фантазують, вони себе бачать. Була кита і плодіття планети. Можете? І я була сова.